Обласні центри України у 2023 році спрямували на допомогу ЗСУ понад 19 мільярдів гривень. Майже половину загальної суми – 9 мільярдів – виділено з бюджету Києва. Про це йдеться в опублікованому рейтингу Комітету виборців України. Всього 22 позиції. На першій сходинці – Київ, на другій – Дніпро. У п'ятірку рейтингу увійшли Хмельницький, Житомир та Одеса. Суми займає 16 місце. Дійсно, наше місто не можна порівняти з містами-мільйонниками. Проте аналогічна прикордонна Чернігівщина посіла 11-ту сходинку. На які потреби в першу чергу мають йти кошти громади, сумчани міркують так. Ну, точно не на дороги і на те, що робиться зараз. Можливо, як більше треба кошти напрямувати на те, щоб зробити якісь укриття нормальні, не такі, як ми бачимо. Бо я не вважаю, що ми маємо нормальні укриття навіть в цих садочках, в школах, які зараз є. Це таке собі, знаєте. У нас, на жаль, немає метро чи щось такого, де люди могли сховатися. В першу чергу, звичайно, це на Збройні Сили України. В мене воює мій чоловік, мій батько в Збройних Силах України. Вони прикордонники. Тому, звичайно, я всім серцем за те, щоб всі гроші направлялися лише на Збройні Сили України. Я хочу сказати, що взагалі, щоб звернули увагу на те, як я сама із СМТ Краснопілля, щоб звернули увагу на те, що як люди там просто страждають, і солдати, наші воїни, вони потребують допомоги не тільки від народу. А я вважаю, що наш керівник, президент, він повинен в першу чергу дбати, за це думати, щоб наші діти і ми у такій ситуації не знаходилися. Я вважаю, що треба витрачати на Збройні Сили України, бо зараз така ситуація дуже складна і їм зараз дуже потрібна наша допомога. А як можна потратити кошти, коли вони не розписані на ЗСУ? Депутати кажуть, у нас, от дивіться, у нас же ж рядочки є. От сюди треба дерева посадити, треба от тут плитку поміняти. І що? Ми ж свідомі на них не підемо. А другі кажуть, так треба ж на ЗСУ, давайте проголосуємо. І сидять 73% і кажуть, ні, ми не можемо проголосувати, тому що нам треба, ну там дуже багато чого треба. Так, да, треба тратити на ЗСУ. Тут питань немає. І дуже багато треба тратити на ЗСУ. В першу чергу на наші війська. В першу чергу, точно не на якісь свята, не на якісь виступи, як наша держава це робить. Треба гроші всі вкладати в те, щоб ми виграли цю війну. Голова волонтерського штабу «Українська команда» на Сумщині Дмитро Лантушенко також наголошує на потребі максимальної мобілізації зусиль і коштів на оборону області. В останні дні Сумщина, а особливо прикордоння, ну, фактично стала зоною ведення бойових дій. В рази збільшилися обстріли прикордонних територій, в рази збільшилася кількість прильотів по об'єктам цивільної інфраструктури, по військовим об'єктам. Тому ми бачимо, що сьогодні ворог активізувався дуже. І це говорить лише про одне. Органи місцевого самоврядування першочергово мають допомагати Збройним силам України, силам оборони, забезпечити їх належне виконання бойових завдань. Кожен день наша команда отримує величезну кількість запитів від сил оборони, від територіальної оборони, від добровольчих формувань територіальної громади. І, власне, неймовірна кількість питань, які зараз потребують вирішення, починаючи від FPV-дронів, від генераторів і закінчуючи автомобілями, одежею. Це все те, що треба. І тому ми звертаємо увагу на те, що будь-яке рішення органів місцевого самоврядування першочергово має бути направлено на укріплення наших оборонних можливостей, на те, щоб Збройні Сили належним чином виконували свої бойові завдання, і ми все ж таки точно, я впевнений, ми захистимо і Україну, і Сумську область, і прикордоння. І сьогодні треба звертати на це увагу, треба збільшувати в рази фінансування на сили оборони, і таким чином ми зможемо відстояти Україну. Тим більше, другий рік війни довів. Розраховувати країна має в першу чергу на себе. Економіка має стати на військові рейки, бо перемога – це питання номер один.